Контроль за порядком призначення і перерахунку пенсій в Україні покладено на органи соціального захисту населення. Фахівці міських та районних управлінь вже долучилися до перевірок. Щоправда, через скорочення штату у Закарпатті бракує спеціалістів, а ті, що працюють, завантажені додатково роботою з внутрішньо переміщеними особами. Мають право доступу до пенсійних справ і або по зверненнях, або планові перевірки. Якщо говорити мовою статистики, то за перший квартал цього року в основному перевірки проходять в місті Ужгороді, Мукачеві, інших містах обласного підпорядкування, а також у новостворених районах. 70-80 пенсійних справ, відсотки мається на увазі, проходять перевірку нашими спеціалістами. Недоплата або переплата коштів. Такі типові недоліки виявлені фахівцями під час перевірки у Закарпатті. Суть у тому, що зараз органи пенсійного фонду майже в автоматичному режимі призначають пенсії, тому відповідно беруться відповідні коректні всі дані про заробітки, доходи громадян, яким призначаються пенсії. Але інколи є механічні помилки або неправильне трактування якихось відповідних норм законів. Тому наші спеціалісти якби дивляться за тим, щоб людина, яка буде отримувачем пенсії, отримала належне їй від пенсійного фонду. Фахівці пенсійного фонду поінформовані про планову перевірку. Стараються коректно заносити усі дані по кожній справі пенсіонера, аби уникнути помилок. Відхилення мовою статистики невеликі на рівні області, каже Віктор Мацола. По місту Ужгород, то за перший квартал перевірено 181 новопризначена пенсійна справа та майже 300 перерахованих пенсій. По 9 пенсійних справах у 7 випадках недоплата виявлена, це десь розмір 10500 гривень, а у 2 випадках є і переплата, це 4467 гривень. Тобто не можемо говорити про якісь суттєві розбіжності. Перевірка проводиться різними методами, як електронні справи, так і паперові, а також за зверненнями громадян. Наразі у Закарпатті майже 260 тисяч отримувачів пенсій, а через воєнний стан додалося і майже 17 тисяч пенсіонерів з інших регіонів України, які отримують виплати здебільшого на карткові рахунки.